30 липня водолазно-рятувальна служба міста Сміла провела обстеження дна Гравського озера в місті Сміла поблизу стадіону «Авангард». Дно чисте, запевнили водолази, сміливо можна пірнати. Проте велике прохання бути пильними на воді та охайними на березі озера. Ми вирішили обстежити дно на предмети битого скла, мусора, ну і такого самого. Дно обстежили, вода доволі чиста, дно чисте, в принципі так. Одне прохання відпочиваючим, щоб не сирили, ну, щоб були людьми.